податки для IT. Хайп. Знищити українське IT. Рам-там-тарарам. Перша група людей з Амазону, яка приїхала, вони хотіли цілодобову охорону і броньовану машину. Піду віддам борг, а потім подивимося, як зробити так, щоб ми перестали бути країною третього світу. А? Подсобілі, а? В моєму житті з'явився Святослав Карчук, який сказав... Хо-хо-хо-хо! Що робить народний депутат вообще? Короткий екскурс. От, зараз костюм собі куплю, живот нарощу, буду настоящим депутатом. Кати, мені не вистачає 35 тисяч гривень. Вибачте, я була CEO величезної компанії, ви можете уявити собі мої зарплати. Ви мене сюди не уволіть, я приїду завтра і ще раз сюди. Вона відкрила один з найбільших центрів розробки в Україні для компанії Ring. І потім продала її за 1 мільярд доларів. Одна з найбільших історій IT в Україні. Зараз вона кинула усе і почала будувати свою політичну кар'єру як лідер партії «Голос». Зустрічайте, Кіра Рудік. Кіра, привіт. Дякую, що ти прийняла нас тут в своєму офісі. Вас тут дуже гарно. І, Кіра, от я коли про тебе, знаєш, шукав інформацію, та, ну, про тебе важко не знайти інформацію зараз, і я вперше побачив, коли тебе назвали, я в тебе, знаєш, на Вікіпедії там топ-менеджер, топ-жінка, топ-менеджер-жінка, там всякі журнали, рейтинги, і зараз я почув тебе як топ-політик. Це приємно. От, ти зараз себе з ким більше асоціюєш? Там з Кірою, яка збудувала Ring, от коли, знаєш, ти стрельнула цю історію, чи Кірою, яка зараз політик? Вже, напевно, більше політик. Навіть оцей останній рік я відчувала себе таким операційним менеджером, який прийде і зробить з партії лялю, яка буде ефективно працювати. Зараз я вже зрозумію, що робити політичну історію тільки операційними методами, ну, неможливо. І тому я, Кіра, політик. Нас голів партії, які є в парламенті, всього 6 в Україні, я одна з них. Є Порошенко, Тимошенко, Корнієнка, Бойко, Палиця і я. Ну, Палиця і ти, на кого закінчується фамілія. Так, так. Це приємна компанія. Факт. Слухай, я от завжди от дивлюсь на зараз політична гонка, от вообще, от ваш бит політичний. І я от спілкувався з Сергієм, я спілкуюся з тобою, і ви люди, які реально покинули все, що ви от мали. Ну, не те, що мали, знаєш, але ти пішла... Надбали. Надбали, окей. Так. Ти пішла з чудовою позицією. Сергій відмовився, до прикладу, від варіатів. Нафіга? Ну, реально, зачем? Ну, просто, знаєш, от в мене от круг айтішники. Да. І вони там отримують свою заробітну платню і створюють свою Україну, да? Да. От... Ну, коротка чи довга відповідь? Душевна. Душевна. Три причини. Перша, тому що було таке вікно Овертона, коли можна було це зробити. Невідомо, коли наступного разу вдасться потрапити в політику і спробувати щось змінити. І я подумала, що ну, коли тобі доля кидає отакий виклик, то його треба брати. Я пишаюся тим, що я ніколи не відмовлялась від викликів. І оце якраз він був. Друге, це завжди у нас є така, знаєш, малюсінька штучка, яка каже віддати борг, борг батьківщині. Коли ти знаєш, там, що ну, я не пішла воювати, я перераховувала гроші на війну, я не пішла медиком на війну. І це якийсь спосіб, де я можу віддати своїй країні свою енергію, свою силу для того, щоб зробити її кращою, ніж вона була раніше. Це важко пояснити на побутовому рівні, але воно є, і я знаю, у Сергія Притули воно також є. Оце відчуття, де ти кажеш, піду віддам борг, а потім подивимося. Ну, це правда. А ну от як так сталося, що ти ніколи до того не приймала участі в якихось політичних акціях? Я не пам'ятаю, що ти була політичним активістом. І тут такий ран-там-тарарам. Це не так же ран-там-тарарам. Це почалося насправді з історії Ринга. Коли власне був due diligence, і з боку Амазона до нас приїжджали дуже багато юристів в приличному одязі. І
Це був дуже стресовий для мене момент, тому що вони всі дивилися на Україну отак от, типу, зверху вниз і казали, ну, ми, скоріше всього, рінг придбаємо, але вас закриємо. Чому? Ну, тому що ви країна третього світу. Ну, це нормальні були перемовини. І я знала, що, скоріше всього, ну, щось таке може відбутися. І це було дуже, дуже страшно, тому що я відповідала за 1000 людей, трошки більше. І я робила все, що в моїх силах для того, щоб захистити, розвивати цю компанію. Тут тобі кажуть напряму, ну, ми, скоріше всього, це закриємо, і ти ніяк не можеш на це повпливати. І тоді ти шукаєш способи повпливати. Ти тоді йдеш до всяких Американської торгової палати, Європейської бізнес-асоціації. Знаєш, що написали... що написали велика юридична фірма, яка робила перший evaluation про Україну для Амазона. Написали, це був квітень місяць, вони написали, значить, ні, не так там було. Я зателефонувала їм і кажу, друзі, така ситуація, зараз я знаю, що ви робите evaluation, ви можете написати його максимально позитивно, це дуже важливо буде для України і так далі, і так далі. От, дуже, дуже вас прошу. І вони зробили так, вони написали, і там написано було, з січня місяця не було обшуків в IT-компаніях. Це було чотири, ну, це був квітень. І вони такі, Кіра, вони такі, типа, а? Подсобілі, а? Мала, що, ви зробили свою частину? І, ну, от цей жах від того, що ти другого сорту, тільки тому, що ти працюєш в іншій країні, от він мене, по-перше, спонукав дуже сильно влитися в, взагалі, публічну діяльність. Тобто я стала там членом Американської торгової палати, Європейської бізнес-асоціації, різних організацій, які займалися, власне, тим, як зробити так, щоб ми перестали бути країною третього світу. От, це велика задача, важка. І десь от посередині роботи над цією задачею в моєму житті з'явився Святослав Карчук, який сказав «Айда! Айда! Хочеш? Хочеш попробувати прямо руцями це зробити?» Я така, ну, давай. І я пішла робити, тому що якщо я зараз захочу зробити ще одну таку історію, якщо ми захочемо виростити ще декілька стартапів, компаній, то мають бути великі системні зміни в країні. Як би це не звучало, великі системні зміни в країні. Тому що якщо зараз до влади прийде ОПЗЖ, Янукович і так далі, то ти нічого нікому більше не продасиш звідси. Ніколи. Ну або в найближчих там 10 років. І це така теж шкурна історія, де ти хочеш зробити тут нормально, щоб потім тут можна було працювати і робити свій бізнес в кращих умовах. Ну, а як Рінс це зберегла? Він ж зараз працює, процвітає, Амазон не закрили, наймає, у Львові він офіс. Ну, як це? Звичайно, це політичний хештег, вона працює, але так і є. Ну, це була велика робота. Переконати Амазон, що Україна – це країна з можливостями, а не країна зі страхом. Робота була, по суті, системна. Я кожного разу привозила все більше людей сюди показати, що ми – це не те, що їм пишуть в методичці країни, яких варто остерігатись, а що це нормальна, крута країна, яка розвивається. Я вже розказувала, що перша група людей з Амазону, яка приїхала, вони хотіли цілодобову охорону і броньовану машину. Люди, які через рік приїжджали, вони знали, що тут ми їх будемо з усіх боків любити, возити по різних цікавих місцях. Це люди, які самі запропонували відкрити офіс у Львові, тому що вони вже повірили в те, що ми тут можемо розвиватися. Тому що є емоційна частина, а є частина, що інженерів по всьому світу дуже важко наймати. І тому, якщо у нас є такий малесенький зазор довіри, то ми його використаємо, і ми його використали. І тому зараз все добре. Я щаслива. Тут, мені здається, всі щасливі. Знаєш, там для IT це було дуже круто. Було б дуже сумно, якщо б рінг закрили. Окей. Ти з IT-компанії, з соцпакетом, з анбордінгами, з презентажками, зі стікерами переходиш в Верховну Раду. Я ніколи не був в Верховній Раді, знаю по інтернетам тільки, що там столовка нормальна така. Окей. Як тобі було на перший день там? Чи кажуть хтось там, ну, от такі ваші обов'язки, от ви йдете туди. Знаєш, як от в IT ти приходиш, HR тебе за ручку і такі, типу, разом в місті весело шагати.
Як воно було в перший день? Знаєш, у мене є в інстаграмі пару сторіс, можете їх потім додати, вони хороші. Я там ходила з телефоном в туалети, в столовку, показувала, тому що як, там було дуже смішно, я казала, якби я в IT-компанії зробила такі туалети, в мене половина програмістів сказали, ні, це більше не компанія нашої мрії, до побачення. Дами і господа, наконец-то ми ведемо трансляцію із туалетів Верховної Ради. Це женський туалет. Здесь заборонено палити. И, как сейчас вы увидите, нет золотых унитазов. Но, что я могу сказать, если бы я делала такие туалеты в IT-компании, меня разорвали бы на тряпки. Тобі дають такий пакет народного депутата, там є бланки народного депутата. Пакет – це бумаги чи просто пакет? Пакет, пакет, там є пакет такий гарний, там написано «Народний депутат», у мене він десь є ще. Значить, там є конституція, там є регламент, там є, значить, такий красивий блокнот кожаний, ручка з надписом «Верховна Рада України», бланки з твоїм, значить, «Народний депутат України», можна вписати, хто ти, ну і як би все. А далі ти вже сам, там де ходиш, знайомишся з людьми, ми і якимось чином з ними вчишся взаємодіяти. Моя улюблена історія. Значить, тебе ж ніхто не попереджає про те, як взагалі це буде публічна частина політики. Ти айтішник. Максимум моїх виступів – це що? Це якесь інтерв'ю на Доу, правильно? Потім All Hands, де я виходжу, машу рукою, кажу, нас було 900 людей, а тепер 988. І всі, ура, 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 ура. Я кажу, а наступного місяця нас буде 1200. І всі, ух, боже, де ж ми наберемо цих людей? Ну, в такому вигляді. Тут я йду, вся така красива, в мене, значить, кудрі. В туалет в Верховній Раді. До мене підходить жінка. Дуже гарна жінка. Підходить до мене близько. Я думаю, боже, оце, напевно, фанат. Перший фанат. Вона підходить, акуратно кладе мені отак в ушко мікрофон, повертається і каже, ми зараз говоримо в прямому ефірі з народною депутаткою від партії «Голос» Кірою Рудик. Скажіть, будь ласка, чому люди під Верховною Радою скандують «Аваков чорт»? Я стою, і я думаю, чого ж вони скандують? Що ну, добре, я викрутилася, що дуже добре, що в нашій країні можуть люди скандувати, а в Росії та і не так. Але це потім скіл, якому ти дуже швидко вчишся відповідати на такі запитання. Тому що публічна частина політики – це журналісти, і всі шукають якісь новини. І будь-який твій ляп – це може бути новиною, новиною, яку потім якимось чином використають. Не тому, що вони тебе ненавидять, тому що всім потрібні якісь новини, про що говорити. Так, так. Клікбейти, як говориться, хайпи і прочі речі. Так. Ну, потім якісь моменти вже починаєш організовувати свій побут як народного депутата поза Верховною Радою. Тому що, що робить народний депутат взагалі? Короткий екскурс. Значить, є дві речі, які ти робиш. Перше, це ходиш в Верховну Раду і голосуєш. І друге, ти працюєш над якимись конкретними законами, ну, поза Верховною Радою. І тому ти можеш там собі орендувати офіс, якимось чином. От тому ми намагаємося офіс робити так, як я звикла. Айтішний, скло, брендіровані стіни, як це, логотипчики. Щось таке, щоб було зрозуміло. І у цих двох напрямках ти працюєш. Ти, звичайно, що зустрічаєшся з виборцями, ходиш на ефіри і так далі, але оце два твоїх конкретних напрямки. Якщо в Верховній Раді ти повинен бути в Верховній Раді, і там є така ще в мене хороший кліпчик, подивіться, ти витягуєш там навушник, а потім нажимаєш на кнопочку всередині, і він затягується. Це технології. Оце той сигнал, який прозвучить за 30 секунд. І мікрофон автоматично виключиться через... Ну, нормально. Могло бути гірше. Ну, дивися, могло бути гірше, але те, що люди, які приймають рішення, найважливіше рішення для нашої країни, знаходяться от в цьому середньовіччі. Ну, так. У них ментальність змінюється. Ну, серйозно. Ти приходиш туди нормальною людиною, а потім потихеньку ти думаєш, от, зараз костюм собі куплю, живот нарощу, буду настоящим депутатом. Ну, це жарт, але насправді ми ж чому офіси ми робимо крутими і такими сучасними? Для того, щоб там було комфортно, і для того, щоб ти так, як ти себе відчуваєш всередині, ти відчував себе ззовні. В Верховній Раді так не працює. Столовка дуже хороша. Там оце відчуття, от де, давай так, де в Україні зараз ти можеш знайти оцей, значить, чорнослив з горіхами, з медом, оце так от полити в кріманці.
Скільки місць, де ти можеш це знайти? Я скажу тобі, Верховна Рада – це одне з місць. Ну, в нас у Львові є пінгвін. Ну, от пінгвін, ну, напевно, тип, це і це, так. Да. І конячок. Ну, конячок там вже заборонили, але там оце відчуття, де ти приїхав там до своєї мами, але 20 років тому. І там мило. Ітого, народний депутат купили собі сардельки, конфетку і сок. За все це я заплатила 58 гривень 41. Окей, от в мене ще таке питання. Ти сказала, що дуже сильно змінюється твій побут. От, знаєш, ти коли стала людиною, навколо якої там крутяться куча журналістів, як піти в ресторан, сісти і не боятися заляпати? Знаєш, якщо ти там їш, тобі щось тече, то щось сфоткає. Ну, це, напевно, не політичне питання більше, а просто публічної людини. Ну, так, акуратно їж. Акуратно їж, не носиш брендовані речі, де б в тебе на спині золотими буквами було написано «Дольче», а спереді «Габана». Таке не можна робити. Тому що скромнічок? Скромнічок, без брендів. Завжди в тебе на телефоні, на лептопі скріни, щоб в тебе ніхто нічого не міг прочитати. Ні з Верховної Ради зверху журналісти фоткають, ні хтось, якась людина, яка в тебе просто через плече щось побачить. Тому що вся інформація, ну, вона може бути використана проти тебе. Ну, ми всі бачили, коли там журналісти що-то там фоткують, хтось там з коханкою переписується. А їм просто про скріни не розказували? Чи, типу, ні, вони... ну... Типу, це знаєш, як всім-всім розказували про маски, але ж люди все одно, і що треба мити руки, ну всі-всім люди-люди, тому. Окей, давай я все-таки задам це питання. Давай. Чо кхалісі? Ну, тому що світловолоса лідерка. Ага. І тому що в мене було таке материнське відчуття до своєї компанії завжди, дуже, дуже материнське, і... Ну, тоді серіал був популярний. Mm-hmm. Тому Халісі. Ну, це там було, в мене було багато речей. Коли ми починали тільки працювати, це була Біла госпожа. тому що ми працювали по 15 годин, ми і зараз працюємо, але це я сама так робила і всіх інших змушувала. Ну, тому Халісі це не найгірше. Окей, але дивись, от в IT-компанії в тебе, знаєш, там команда, всі піти на півко, тімбілдинг, тімбаундинг, там їдуть на якісь парки, притягують канати, що-то там, тренінги по менеджменту. Як воно в Верховній Раді? Воно у вас, ну, як ви знайомитесь, як ви тімбілдитесь? Чи є там тімбілдинг? Дивись, ми тут треба говорити про дві різні речі. Перша – Верховна Рада. Mm. От як робоче місце, там представники різних партій. Вони між собою не дуже тімбілдяться, тому що це політичні опоненти, як би це не було. Тобто це люди, яким потрібно знайти способи перетягувати канати фізично між собою. Mm. Є партія, тобто, головою якої я зараз є. Це інше питання. Це якраз ти будуєш її як компанію і вчишся і тімбілдити, і все, що завгодно робити. Вони не відрізняються від того, що роблять в IT. Це так само квести, це так само якісь способи зробити з людей, які в нормальному житті, в принципі, напевно, не були б друзями, зробити, збити з них людей, які будуть одне за одного гризти горлянки. І публічно, і не публічно, тому що це дуже важливо. Ну, представь, от це було скільки, півтора роки тому. Ми познайомилися з Вакарчуком. Він єдиний, кого я знала із переліку людей, з якими мені треба було бути командою. Так само всі інші. Ну, там хтось когось знав, але це були, по суті, люди взагалі з різних бекграундів, з різних областей нашої країни, з різного достатку, з різним розумінням взагалі, що правильно, що неправильно. І тут ми всі маємо стати одним, однаково комунікувати, однаково, ну, однаково приймати рішення або схоже. Ну, це наступний рівень, насправді, організаційного менеджменту з усіх боків. А от вас колись зібрав там Вакарчук, да, там, чим білдились? Так, ми поїхали, по-моєму, за місто, і ми там сиділи, і кожен висловлював, чого він хоче, і чому він пішов в політику, що він хоче робити далі. Ну, і це було дуже дивно. Це змінилось все по 100 разів ще. Ага, окей. В мене таке питання. Ти розказала, от про ті історії, я їх пам'ятаю насправді, коли там показували туалети. Коли в тебе перший раз була думка, навіщо їй все зв'язалось?
коли ділили кабінети, значить, це ще нова історія, значить, є, всі депутати працюють по якомусь напрямку. Я працюю, звичайно, по напрямку цифрової трансформації. І ти працюєш в комітеті цифрової трансформації. Там є кабінети, їх ділять. По ідеї, їх мають ділити чесно. Але коли я прийшла, мені сказали, що мій буде маленький і, найгірший. І я пам'ятаю, як я прийшла, і кому жалітися? Все, ти не монобільшість, ти маленька партія, у вас 20 людей, ти взагалі не побачиш. І я пам'ятаю, як я сиділа і думала, все, мене завжди будуть, як же це так, як це несправедливо. І це HR-ів нема. HR-ів нема, ти ні до кого ти підеш жалітися. І ти кажеш, це ж несправедливо, тобі кажуть, ні, це нормально, це найкращий кабінет, Кіра, йди. Потім я розібралася, як з цим працювати. Я знаю, і що тоді? Ні, це був перший момент, коли я сиділа, я була трошки в шоці, тому що, ти не знаєш, що робити далі. Ти можеш, звісно, впасти на підлогу і, бо в мене таке було з програмістами, коли впасти на підлогу і, кричати, що ти, заперечуєш. Чи падали, чи програмісти? Ні, вони падали. У мене було два моїх улюбленця, це перший падав на підлогу і кричав, а другий, хто тримався за стіл, кричав, ви мене сюди не уволіть, я приїду завтра і ще раз сюди. Це був момент, коли ми карточки на вході заробили. Подпольна кличка Янукович. Це перший раз, коли я подумала, так, що ж робити? І я звик жити в процесах, процеси, які рухаються з усіх боків, ти їх або сам пишеш, або вони вже є відомі, і тут незабаром не зрозуміло, що робити. Це перший раз, коли я подумала, що я не знаю, що робити, і оце напевно, було важко в перші дні. Потім ти починаєш розуміти, як взагалі працює ця система, як вона, як далі, які правила цієї гри, як в неї грати. Як в неї виграти, це інше питання, але як грати, то я вже приблизно розумію. Ж немає, ти перечислила, які вам мерч видавали, там ж немає якогось, статуту, як себе поводити? Ні, статут, як себе поводити з журналістами, як себе поводити з іншими депутатами, це все ти вчишся, коли працюєш всередині системи. Там право на помилку? Я не знаю, хтось там є якийсь, старший депутат, який каже, так, з тим дружимо, той ні. Мені страшно про це тобі сказати, але я зараз цей старший депутат. Смотрящий – це інше. Це коли олігарх приводить якусь людину, яка каже, який буде керувати оцей напрямок. Ми в таке не граємо, і тому мені спокійно з тобою розмовляти. Ага. І дивитися, і взагалі спілкуватися взагалі з людьми там про корупцію, про взятки, про все інше, тому що ми просто цього не робимо. Похвально. Це як ти собі ускладнення в грі робиш, ти в якийсь момент розумієш, як воно все працює, і кажеш, так, я не буду робити оце і оце. І йдеш цим, Слухай, цікаво, ти говорила, що ти туди приходиш, і місто прокляте, да? Там, да. Штуки, які там мікрофони прячуться і так далі. Да. Як ти стримуєш людей, чи маючи організаційний досвід створення IT-компанії, чи він тобі пригодився, коли ти створюєш політичну партію? Звичайно, дивись. На що це схоже за відчуттями? От уяви, що в тебе є стартап, який на етапі, де ви підняли перший сід-раунд, напевно. Тобто у вас є продукт, у вас є команда базова, і тут вдруг вам треба відкрити офіси різко в 20 областях України без грошей, і всі люди, які відкриють з тобою офіси, будуть мати право голосу в тебе на борді. Як ти рекрутиш тих людей, які не попадуть, знаєш? І це така задача, потім ти вчишся це робити. І виявляється, що є речі, які теж об'єднують людей. Це, знову ж, звучить пафосно, але воно так і є. Є там цінності, є ідеї, що треба робити, куди треба рухати країну. І воно, коли ти сідаєш, розмовляєш з людиною про те, як вона бачить, куди треба рухати нашу країну, що треба робити, як треба її розвивати, виявляється, що у вас дуже є багато спільного. І оце, насправді, єдине, на чому можна побудувати і партію, і взагалі національну ідею. Тому що
Хорошо, два шага назад. Давай. З чим прийшов Зеленський? З тим, що є прості рішення для всього. Що можна закінчити війну, можна, коротше, побудувати економіку, можна все зробити, типа, що рішення є прості. Насправді нема простих рішень. Тобто, якщо ти пропрацював в технологічній компанії, ти знаєш, що простих рішень, типа, раз і все буде, немає. Є послідовні, дуже, і послідовність кроків і дуже важка робота. Так само з партією і взагалі з усім. Є простий спосіб, там, заплатити комусь гроші, і він за тебе проголосує. А є складний, довгий спосіб. Це на тому, що у нас спільне, будувати довгу історію, яка в результаті зробить з нашої країни щось інше. Ну, то так воно так є. К сожалению, якби був якийсь інший спосіб, я б теж його з радістю використала. Але є тільки цей. І тому це треба робити. Ну, бо ви знаєш, як це? Як джедаї в «Зоряних війнах». Вони так, типа. Їжі використовувати темну силу, але то от поганий шлях. Ну, а ми що, чекай, нам як країні 29 років, ми вже пробували використовувати темну силу. Ну, типа, зараз пробуємо використовувати світло. У мене є, кстати, хороше з фан-зони, з фан-бази ці калажі, де я в вигляді принцеси Леї. Я вам її передам для перебівок. Окей. Все, замятано. Слухай, от знову ж таки, от ти набираєш тих людей, які, ну, будемо чесно кажучи, не скурвляться в цьому середовищі. Ага. Правильно? Як ти набираєш? Це тільки спілкування, чи ти використовуєш, не знаю, якісь там тести, чи... О, дивись, ті 20, які в парламенті, їх набрав Вакарчук. Тут... тут я вибудувала систему, за якою, навіть якщо ти вдруг вирішив там... тобі це не вдасться зробити. Це система децентралізованого прийняття рішень. Коли ми ділимо там депутатів по групам, кожна група свого напрямку приймає рішення, але є запобіжники. Ну, коротше, це цікаво. Біткоін, блокчейн. Так, ну, типа блокчейн. Ну, коротше, вона не така, але що якщо, образно, хтось з депутатів вирішить відступити в сторону, це на систему не повпливає. Оце, де мені допомогла дуже системне мислення і робота, от коли ти дивишся на IT-кампанію, як зробити так, ага, тут от, управління великими системами, оце зараз працює. І зараз ми цю розбудовуємо на всю країну, на те, як у нас працюють осередки, і як вони між собою взаємодіють і будуть взаємодіяти з нами. Тому що зараз це дуже страшно звучить, у нас 5 тисяч людей йде від нас на вибори. Ну, і я думаю, що там десь 300-400 депутатів зайдуть. 300-400 людей, більшість з яких ми ніколи не бачили, ну або я персонально ніколи не бачила, ну когось я знаю. Вони будуть працювати від нашого імені і щось робити. Так собі франшиза, знаєш? Ну, франшиза, ну так, тобто, і це дуже дивно, але ми їх знаходили, ну, ми їх знаходили по 4 критеріям, які я придумала, що там ти патріотичний, розумієш, що корупція – це погано, знаєш, що треба робити, і четверте – рішуче. Рішуче ми придумали, коли ми зрозуміли, що коли Вакарчук пішов, і ми зрозуміли, що треба, значить, треба, що ти діляш, що зараз ми можемо зараз от зникнути, і тому треба дуже, треба брати себе в руки, йти і, коротше, робити. Це тоді, коли я на Бобіку була з Фаєром. Це от був такий перше перезавантаження партії як партії. Окей, от твої відчуття, знову ж таки, да, те, що Вакарчук пішов, ми не будемо говорити, що він там пішов і що там казали. Да? Мені просто цікаво, як воно прийшло до тебе, коли ти внезапно йшла за мудрою людиною, яка мала от вас вести в бой, yeah. І тут внезапно в тебе флаг, фаєра, і ти ведеш в бой. От як воно було прийняти це, лягати спати з тим, то завтра ж треба просинатися і йти вести? А ти думаєш, ну, хорошо, от до моменту, коли стало 5 тисяч людей, ну, я цього ще не осознавала, а як ти думаєш лягати спати, прокидатися, коли в тебе 1000 людей? Ну, так само. Ти знаєш, що від твоїх дій залежить, чи буде у 1000 людей в Україні зарплатня, ну, там, розуміння світлого майбутнього, робота, можливості, і все це чудове, те, що ти, ну, те, що я тоді побудувала. Це жах, який мене вів вперед і так само зараз веде. Ну, але от ти була VP і стала CEO, там, грубо кажучи. Так. Да? От просто така зміна, що ти тепер смотрящий. Ну, смотрящий – це інше, що ти пояснювала. Ти тепер депутат, який каже, що робити. Ну, це, знову ж кажу, страшно. Кожен день страшно. Кожен день.
Але ти нікому про це не кажеш, і ти просто ти йдеш вперед. Ти йдеш просто вперед. Ні, може це залишити. Я і раніше з цього сталася. І зараз так само. Ти просто кожен день йдеш. Ну, типу, ти знаєш, що це хороший страх. Так, такий страх, який тебе там веде вперед. Плюс є велика різниця, коли ти CEO, ти приймаєш рішення, і воно є фінальним для всіх. Ну, тобто ти можеш там сказати борду щось, ти можеш сказати там VP, до тебе прийдуть, скажуть ні, ти кажеш, ну, я рішив і все. Uh-huh. В політиці так, ну, принаймні в Голосі так не працює. У нас є політична рада, у нас є депутати всі зі своєю думкою, і тут, навіть якщо я завтра, не знаю, там рішу, що сайду сама, рішу якісь радикальні міри робити, в мене є багато людей, у яких є також право голосу, які цього не дозволять. Uh-huh. Типа, все, Кіра забула таблетки випити, отмена. Ну, в цьому велика різниця політики від бізнесу – це велика кількість стейкхолдерів. Тобто людей, які приймають рішення, з якими треба проконсультуватися. Це в тому числі відповідь на питання, чому в нашій країні так повільно, ну, змінюються речі, тому що є дуже багато речей, які потрібно узгодити з великою кількістю людей. Приклад. Податки для IT. Хорошо. Це, якби є якась хороша ідея, зараз ми не говоримо про власне ті ідеї, які є, то їх треба, ну, якщо в тебе якісь там ідеї, то її треба проговорити з IT-асоціацією, з асоціацією маленьких там айтішників, потім з МЧМом, з EBA. По кругу. Потім вони всі пішли думати. Повернулися, сказали, ні, нам це все не підходить, а продуктові компанії взагалі ні. І пішло на другий круг. В цьому є і плюси, і мінуси. І найбільші плюси – це будь-які погані ідеї, вони таким чином блокуються. Це я тобі елегантно намікаю на те, що я думаю, що в найближчому майбутньому з податками для IT нічого не відбудеться. Все, пацани, залишаємося. Ну, і це добре. Але якби хтось казав, то казали, ой, про податки вже 10 років говорять, але нічого не зробили. Ну і добре. Ну так, да, в принципі. Може, тому і все і є ще. Ну так. Але, щас, поки... але і з іншими геніальними ідеями, типу реєстри стартапів і другі речі, теж нічого не зробилося, і це хорошо. Бо я там геніальних, я за рік наслухалась дуже багато геніальних ідей, як покращити і змінити IT. А як от, ну, реально ж, я дивився список партій, і людей якби набирають, а не всі вони, знаєш, типу, експерти в сфері. І от мені просто завжди було цікаво, от зараз я знаю, деякі от там тебе з IT набрали, ну, вибрали. Угу. Як, ну, яким чином от вони вирішують закони? Я просто ніколи не розумію, тому що... От, навіть дивлячись на той же, знаєш, Доу, там, коли виходить якийсь закон, і зразу там такі крики, я покидаю родину. Звідки приходять ці закони? От чому не експерти роблять? Експерти їх роблять. Але їх також роблять люди, які по волі судів стали там людьми, які приймають рішення. Тобто, тут повертаючись до питання, що для того, щоб не робили дебільні закони, треба, щоб айтішники йшли в політику. І взагалі адекватні люди йшли в політику. Тому що, приклад мого комітету, там всі хороші люди, але у нас там є СММщик Зеленського, людина з банківської сфери, людина, яка садібний фотограф той самий, чудова людина, ну він замечательний з усіх боків, він правда дуже хороший. У нас є декілька представників, які взагалі нічого, представників ПЗЖ, які взагалі нічого до IT спільного немає і не ходить на комітет. Є, ну, люди, які не розбираються в цьому. І звідси виходять геніальні ідеї про, а давайте розділимо всі компанії на стартапи і не стартапи, продуктові і не продуктові, цим написано такий закон, цим такий. Ну, захист від цієї непрофесійності, він якраз, ну, по-перше, в мені, в мене є хороший виступ, я його придумала, і кожного разу, коли в нас приходить якась геніальна ідея, я кажу, завтра я вихожу з фразою, що не вдалося уряду Януковича, вдалося уряду Зеленського знищити українське IT. От. І на цьому, в принципі, будь-які геніальні ідеї, які там я бачу, що вони взагалі, вони такі, ну ладно, ну поки тоді не будемо. Ну, дивись, це ж взагалі держава в IT почалася
як це, влазити за часів сина Януковича, який зрозумів, що ситуація, як говориться, денежна, но неконтролюємая. І тому створився комітет, який, власне, і займався цими питаннями. Але потім ситуація пішла не туди, куди треба, і все. Тому зараз ми займаємося покращеннями у IT-галузі. Але насправді ще багато чим, і там, мені здається, ми набагато більш успішні, ніж в спробах, вічних спробах політиків покращити життя для айтішників. Таке запитання. От як ти знаходиш, що і як треба покращити? Просто, якщо ти працюєш в IT, в тебе є Stack Overflow, ти такий тра-та-та-та-та, і все, знаєш, як мільйон людей це вирішували. Як вирішуються проблеми на рівні держави? Звідки, як пріоритизація? Да? Не маєш ніякого продакт-менеджера, який так, беремо це, такий має бути ROI там, чи output, і от ми її вирішуємо. Як ви вибираєте, яку проблему, ну, як, що покращити? Так, дивися, тут прям велике питання. Шматочками. Перше. В державі, типу, що покращити? І які, якими проблемами зайнятися в першу чергу? Є виклики сьогодення, ну, наприклад, зараз це коронавірус. Тобто тут ти зразу знаєш, що всім треба сконцентруватися на цьому і всі зміни, які потрібно робити для того, щоб вирішувати питання, там, недостаток в лікарнях і так далі, кисню, ну, це все. Тобто це зрозуміло, що робити, це, типа, urgent bug, який треба швидко покращувати. Другий шматок іде, це, по суті, рефакторинг, правильно? Тобто зміни існуючої законодавчої бази для того, щоб стало краще. Тут два напрямки. Перше, в тебе може бути якась геніальна ідея, як це зробити, і тоді в тебе дуже довгий шлях, ти спілкуєшся з експертами, які знають, бо тому що твоя геніальна ідея, скоріше всього, відірвана від реальності, але хороша, ну, так є. Але є хороші якісь там зміни, ти спілкуєшся, збираєшся з людьми. От навіщо взагалі всі ці асоціації, там, не знаю, Американська торгова палата, Асоціація велосипедистів, Асоціація міст України, навіщо вони взагалі потрібні? Для того, щоб ти, як політик, в тебе була якась одна або дві людини, з якою ти спілкуєшся. Інакше в тебе буде мільйон думок, які не консолідовані. Ти ходиш з ними, спілкуєшся, типу, як це краще, чи це підходить. Вони тобі дуже часто пояснюють, чому це не підходить, чому це погана ідея. От, наприклад, як повернемося з податками для IT. Ти повертаєшся, кажеш, ага, ну значить щось інше. Є вже напрацьовані, наприклад, зміни. От знову ж в IT цього мало, дуже багато там в інших, там, в аграрному, в річковому транспорті і так далі. Де вони кажуть, оце у нас не працює. Тому що цей процес був не продуманий. От як ми вважаємо, його треба змінити. Ти це знову ж перевіряєш, ходиш, спілкуєшся з експертами, і потім це стає якимось законом. Тобто, якщо ми зараз піднімемося на секундочку на абстракцію вище, що таке взагалі законодавча база, по якій ми живемо? Це перелік процесів. Якби хтось їх колись промалював в workflow, то було б дуже, дуже добре. За якими живе держава? І інші галузі, не тільки IT, а взагалі всі-всі-всі люди. Деякі з них дуже погані. Ну, я впевнена, що ти стикався з тим, що тобі треба якусь одну справку тут, одну справку там, вони між собою не порівнені, і в тебе немає способу там правильно, чесно пройти від точки А до точки Б. Це бага в законах і в процесах. Її можна змінювати. От тому ти працюєш з різними асоціаціями, які тобі радять, що вони вважають треба змінити. В тебе є свої ідеї або своє відчуття. От, наприклад, неполітична реклама, книжка для ФОПа, книжка обліку для ФОПа. Я була ФОПом, наша партія зробила закон, щоб більше не було книжки обліку для ФОПа. І багато чого іншого для ФОПів хорошого ми зробили. Наприклад, збільшення лімітів для першої, другої, третьої групи, щоб у айтішників не було цієї проблеми, коли ти переходиш ліміт ФОП. І інші речі. Я ж хрюкнув. І інші речі, але я не маю на увазі, ну ти з цим стикався, ти точно знаєш, ну там я була ФОП, ти точно знаєш, що це от велика проблема, ти бистренько, ти її можна там робити і змінювати. Це перша частина про закони. Друга – це взагалі, як працює партія. І це інше. Це, знову ж, великий операційний мес, який треба узгоджувати, робити з цього систему. Я узгоджую, роблю з неї систему, а потім ще її розповсюджую на 20 регіонів, 21. Угу.
Ну, це не дуже відрізняється від IT-компанії. Ну, от я просто бачу, що, знаєш, типу, по юзерам походив, зібрав реквайрменти, да. Створив спеку і вперед. Да. Але тут спека, яку тобі треба затвердити у великої кількості людей, а потім треба, щоб за цю спеку проголосували. Угу. А хто за неї проголосує, якщо тобі кажуть, ти приходиш з цієї спеки, кажеш, дуже хороша, а тобі кажуть, так. Тут нема інтересів Ахметова і Коломойського, і Джейсу тут ні. Тому, ні, ну тут, як говориться, в цій ідеї проєкту нема для нас бізнесу на бекенді, тому йдіть, пожалуйста, і переробіть вашу пропозицію. У нас просто є 3 заводи щебня і 4 бекенщика, тому ваші ідеї... Ясно. Типа бенча є, все. Да, да, є бенча, поэтому сделайте так, щоб її не було. Ну, да, да. Окей, такое ще трошки айтішного питання. От ти в роботі використовуєш тули, які використовувала в IT-компанії? Там якусь Jira, Trello? Так, ну звичайно, ми Asana використовуємо зараз для роботи всередині. Bamboo HR. Для того, зараз, коли всі позаходять депутати, для того, щоб в мене був красивий оргчарт, всі знали, скільки у них взагалі, які у них взаємодії і так далі. Перелік людей, які взагалі взаємодіють з партією, у нас в окремій технічній системі, через яку ми надсилаємо листи, зараз перед смски будемо надсилати перед виборами. Так що, якщо ми з тобою десь спілкувалися, то ти вже є там, львівський виборцю. Не забудь прийти на дільницю. Да, і взагалі, ребят, приходьте на дільницю, голосуйте. Так, приходьте на дільницю, це важливо. Тому що потім у нас будуть знову ж запитання, чому це так, а не інакше. Відповідь на це буде, тому що всі нормальні люди не ходять на вибори. Вірніше, не так, більшість нормальних людей не ходять на вибори, але не ходять за те, ті, кому заплатили. І... Жалко. Жалко. Потім, ну, типу, реально, потім, дивіться, це зараз диво, що у нас так мало ОПЗЖ в парламенті. Наступного разу, якщо все буде йти, буде набагато більше. Потім ми будемо писати на доу, типу, як ми всі, коротше, отсюда, ха, але ж... Серіали щось ОПЗЖ не знімає, знаєш? От зняли би серіал нормально. А ти бачиш, що їм нормально без цього? Ну, да. Вони все одно росте рейтинг, тому що вже одного клоуна вибрали. Ну, ауч. Ауч. Слухай, от, а твої плани, да? От ти коли говориш, чого ти сюди прийшла, ти говориш, я хочу змінити країну для того, щоб можна було відкривати бізнес. Так. Да? Значить ли це, що ти хочеш там зробити якісь покращення, щоб потім відступити від політики і створювати свій бізнес, до прикладу? Угу. Або ми побачимо Кіра Рокс as a president? Я думаю, це не взаємовиключні речі. Тобто, ну, президент може бути бізнесом, ні? Ну, спочатку ні, але потім президент може відпрацювати 2 строки і потім повернутися займатися бізнесом, да? Тому тут у мене все прораховано. І зараз моя задача – це вивести партію на новий рівень. Гарне випробування – це оці вибори. Ми подивимося, що вже я ручками змогла зробити. І далі будемо готуватися до наступних парламентських. В мене таке запитання ще. От... Звідки мотивація? Вообще, от звідки в тебе внутрішня енергія? Тому що я тобі розкажу просто, як я це бачив зі сторони. Угу. От була партія, яку привів там Святослав Вакарчук. І тут внезапно Святослав Вакарчук такий, я за гітарою, і я пішов. Адіос. І тут в партію «Голос» ніби от нове життя влили. Ну, мені так здалося, що, ну, типу, Вакарчук зібрав, і так, надоело. І от тут ти приходиш зі своєю неуйомною енергією, і у вас починається там, знаєш так, тик-тик-тик-тик, куча місць, от зараз 5000 людей, і от все, що ви зробили. Звідки в тебе, от, що тебе зранку заставляє просинатися, і ти так, що, змінювати, курча мать? Ну, дивись, це ж не тільки партії стосується, в мене це завжди, типу, змінювати, курча мать, но зараз в мене є новий суперспосіб. У нас зараз відкрилися донати для партії, і, значить, всім, хто дав більше, ніж 1000 гривень, я дзвоню по телефону, щоб сказати «Доброго дня, я Кіра Груда, голова партії «Голос», хотіла б вас персонально вам подякувати за ваш донат». І потім люди мені таке кажуть, всяке, вони кажуть, типу, «Дякую вам, що ви це робите, дякую, ми там за вас, я знаходжуся там, не знаю, в місті Суми, вас тут немає, ми тут, коротше, переможемо». Ти сидиш так і кажеш, ну, хорошо. Це от зараз, останні декілька місяців, це взагалі мій найкращий мотиватор.
вообще якісь люди, які, яких я ніколи не бачила, які нас підтримують, які кажуть, типу, ух, ви там молодці, ми там, я за вас голосував, не шкодую, що голосував, дайте їм там. Я такий, хорошо, ми дамо. Вони кажуть, все, точно почули. Ми іноді пишуть, ну, звичайно, мені там велике листування на пошту, на Фейсбуці багато людей пишуть в лічку. Погано пишуть публічно, хороше в лічку. Це теж така. Це. І ти думаєш, боже мій, ну, все. Плюс, розумієш, зустрічі з людьми і з поїздки в регіони, це от теж потім тебе вистачає там на 2-3 тижні без зупиночної роботи. Коли там велика кількість людей каже, у нас тут таке, значить, у нас глава податковий всі гнобить, у нас всі продали ці карети швидкої, попродавали, у нас нічого немає і так далі. Ти приїжджаєш, починаєш розбиратися, пишеш якісь там депутатські запити, десь там когось. Як це пом'якше сказати? Давай я можу говорити. Дрючиш? Так. Да. І потім вони пишуть, дякую, у нас типу, з'явилася карета швидкої, нарешті вони там почали щось робити, чухатися, вони злякалися і так далі. І ти думаєш, ну так, можемо, якщо хоч хочемо. І оце, ну, от ми кажемо, що там влади не так багато, ми маленька партія і так далі, але якась влада є, і от її використовувати на те, щоб тут трошечки, це дуже круто. От згадай, коли, ну, коли там ти жив зі своєю родиною, як багато було моментів, де от ви відчуваєте себе взагалі безправними. Ну, в мене таке багато було. Я з Ужгорода, у нас там завжди було там туча всяких історій, десь там поліцейські когось побили, десь там ти приходиш в совбез, там мама відпросилася з роботи, 4:30, а там на дверях написано, ми сьогодні працюємо тільки до 12. І ти весь час думаєш, ну що ж таке? І тут я потихеньку, оці і мої колеги, потихеньку оцю всю херню випилюємо. Для того, щоб цього відчуття було менше. Ну, це маленькі речі, вони змінюються дуже довго, але вони будуть змінюватися. Більше того, історія про Рому Хміля. Ізвісна айтішник. Так. Да. Значить, Рома Хміль був в Міністерстві інфраструктури. Був. Де займався весь час однією задачею, як привести іноземні інвестиції для доріг, для того, щоб будувати дороги. Значить, іноземні фонди казали йому таке: ми готові дати гроші, так що у вас буде на дороги взагалі всього. Але треба одну штуку. Не автоматичні, крадіть. Да, не крадіть. А що таке крадіть на дорогах? Ну, помімо там всі розуміють, де ми хто краде. Автоматичні зважувачі. Ага. Значить, щоб, коротше, їде фура гружена зерном, от, і тут вона вже не може дати 500 гривень, а їй треба розгружатися або платити штраф. Понятно, ніхто в трезвому умі і вообще, це ніколи цього не зробить. І це було ще за міністра Міляна. Рома там десь рік з гаком попрацював, вони ходили з цим законом півтора роки, намагалися його втихнути в Верховній Раді, йому там сюди казали... Чувак, ти що? У нас аграрна країна. Це значить, що аграрна країна, це значить, що це зерно треба возити де? В фурах. Значить, ці фури повинні бути що? Гружені. Значить, які автоматичні зважувачі? Ти що, проти економіки? Ну, коротше, понятно, да? От. То дороги теж. Ні. І от. Значить, Рома, і ми з ним зустрічалися перед тим, як іти в політику, і він мені казав, Кіра, не надо. Значить, четвертий день в Верховній Раді. Ми тоді, у нас було, значить, оцей хайп, ми працювали тоді по 15 годин, де ми приймали закони, які, значить, треба було прийняти, бо вони там накопилися, їм ніхто не займався. Це, до речі, там закон про защиту тварин, ну, туча всяких. Mm-hmm. І оце я прийшла на роботу, щось там з кимось розмовляю, значить, у нас в нашому проголосуванні, там, як ми голосуємо, я нажимаю на зелену кнопочку, проголосований закон. Це закон, над яким Рома там бився півтора роки, і потім його ніяк не могли провести. Ми це зробили, як Верховна Рада. Тепер вже його назад відкатити не можна. Його будуть довго там зараз імплементувати, ну якось вже його імплементують, але вже назад це не можна повернути. І ви це, ну, типу, ми як країна це відчуємо там не через 3-4 роки, але це буде. Так само, як відкритий ринок землі, так само, як туча речей, які ти почнеш відчувати набагато пізніше. І оце круто. І оце я сижу собі і тихенько радію цьому. Ну, а от ти уявляєш, що от
прийняли цей закон, да. Імплементують його років через 10. До прикладу. Да. Тебе, ти може, будеш ще в політиці, да. Може, ще вже не будеш в політиці. Да. І от люди скажуть, ні, ну нормально, от теперішній президент постарався. От ті да. не могли постаратись, а той заімплементував. Скоріше всього так і буде. Але, а тут, знаєш, ми знаєш, знову ж говоримо про різні речі. Взагалі, звісно, це ок. Дуже б хотілося, щоб нас всіх відразу ж хвалили за те, що ми зробили хороше. Ну, але якщо цього не буде, знаєш, як казав мій попередній CEO, if you wanted applauses, you should have joined circus. Тому ну, є багато-багато речей, які і в питаннях цифрової трансформації, і того, коли це все зведеться в одні, знаєш, в одну базу даних про нашу країну, де зразу стане видно, хто, де, скільки тарів землі, і ще щось, і ще щось. І це, знову ж, буде дуже важко відкатити назад. І де б я в цей момент не була, що б я в цей момент не робила, я буду сидіти отак, ногу на ногу, казати «Hell yeah!» Ще таке запитання, от останнє про партію. І таке, знаєш, людське і айтішне. От ви зараз маленька партія. І у вас, ну, по суті, не дуже багато зашкварів. Бо там... Воу, які зашквари? Ні, немає зашкварів. Не дуже багато. От уяви, що в тебе велика партія стоїть. Ну, ви розрослись. І з'являється в тебе який-небудь там Тищенка. Ну, от які от по соціальним сітям, ну, знаєш, робить такі речі. Що ти будеш робити як партійний лідер з такої людини? В IT ти маєш що, типу, ну, братуха, вибачай. А тут же ж не можна. Дивись, в IT, ну, це неправда, що тобі легко сказати, в IT вибачай. Ну, там, да. піп ну, там, бла-бла-бла, ну, говорити. Ні, ну, ти... В IT дуже часто тобі доводиться, там доводилось приймати важкі рішення, де тобі там дуже потрібна людина, але він мудак. Mm-hmm. І ти його звільняєш. І, ну, ти це робиш, тому що інакше система сама не буде працювати і вона буде отруєна. І це ну, важкі рішення, які тобі потрібно приймати. Так само, дивись, зараз на виборах у нас же так само були люди, які ну, ми там показали в свої списки, всі почали зразу оцей не дуже, і ми їх викидали зі списків, ми там міняли членів ТВК і так далі, тому що система цінна тільки тоді, коли вона може сама очищатися. Це важкі рішення, ти зразу починаєш всім не подобатися. Ну, але ж навіщо ти є головою для того, щоб ці рішення приймати? Ну, ідеш і в цьому зміст. Як ти з хейтом борешся? Ну, от як ти його переживаєш, відпускаєш? О, я переживаю, звісно, я ж дівчинка. Ну, там все, в мене ж ранку мені приходить моніторинг, хто ж там, значить, де поміна. Згадування. Спочатку спокійно, потім ти розумієш, що якась частина це технології, які робляться спеціально для того, щоб там тебе рознервувати або збити з якоїсь там твоєї цілі. Найчастіше хейт приходить там за або перед ефірами, або за декілька днів до важливого голосування, коли потрібно ну, розкачати ситуацію для того, щоб ти була більш схильна для домовленості. Але насправді це не такі великі гроші, які вкидаються все. Ну, наприклад, щоб там розкачати якусь історію, ну, потрібно там $1000-2000, які вкидаються в те, щоб всі типу про це говорили. От коли ти починаєш це розуміти, то вже легше з цим, тому що ти просто як хтось зробив якийсь крок. Ті самі люди, які це зробили, завтра будуть тобі цілувати ручку і казати, Боже, ти наша там найбільше подружання. Ну, але, звичайно, там неприємно, особливо родині неприємно. Я їх поки що не навчила всіх на це там реагувати спокійніше. Там батьки переживають завжди все, що погане. Якщо по телевізору сказали, то не дай Боже, тоді бабуся і дідусь, все, то там вони, Боже, ми це сказали, це ж. Напевно, так і є. Так. Ну, ще мені ще вчитися на це взагалі спокійно реагувати. Не можу сказати, що це мене не зачіпає. А є улюблена хейт-сторі? Ну, про 35 тисяч гривень, напевно.
Тому що мене спитали, я сказала 35 тисяч гривень, що це важка, що це, ну дивись, в IT-історії ти можеш спокійно, от там на IT-шну аудиторію ти можеш спокійно сказати, мені не вистачає 35 тисяч гривень. Вибачте, я була CEO величезної компанії, ви можете уявити собі мої зарплати. Mm-hmm. От. В історії, коли це широка публіка, то мені обично пишуть, тварь, спробуй пожити на 2 тисячі гривень. Ну, навіщо, чому я маю спробувати жити на це? Ну, це перша. Ну, там друга була про чоловіка. Тобто, що, чи може взагалі жінка, яка... знаєш, який найчастіший запит Кіра Рудік? Що? Кіра Рудік – муж. Угу. Ну, і там пішла жара. Якщо нічого не заходить, то вже все. Ну, але в мене є гарна відповідь. Я молода жінка, в мене ще все попереду. Окей, давай так. Про гарні речі. Мішель, твій інстаграм, то я не знаю, то він більше твої ефіри і Мішель. Ну, звичайно. Власне, ти тепер розумієш, якби я ще в офісі зробила з офісу стріми, типа, це були б дуже нецікаві стріми. Кіра сидить і щось отак от за компом. Ілі зустріч. Ілі це. Ну, так, це, власне. Твої от... Я знаю просто, що ти досить давно вже займаєшся захистом тварин. Прям дуже давно. Коли це почалося і наскільки ти вважаєш, от, що в Україні дуже важливо мати хороші закони, по, ну, от, дієві закони по захисту тварин? Тому що мені зараз, здається, з цим трошки важко. Важко. Дивись, це повертаючись до твого питання про хочеш бути президентом або хочеш робити бізнес і так далі. Я взагалі планувала завжди, що от коли я стану жінкою похилого віку і в мене будуть онуки, щоб їм не надоїдати, то я буду робити для себе притулок. І, на щастя, мій один з моїх найкращих друзів в якийсь момент сказав, ну а навіщо це відкладати? І в мене з'явився притулок, в якому зараз 60 котів. Вчора я була там трошки більше. Ну, їх реально дуже багато. І це круто, що я можу робити це зараз. У мене там є жінка, яка цим всім займається, управляє. Одна на 60 котів? Так, ну це не так важко, якщо знову ж це організовувати правильно і системно, що йде за чим. Спочатку я робила його самостійно. Це була з одного боку така віддушина, а з іншого боку це було хороше вирішення проблем, коли ти, ну знаєш, що це відчуваєш безпорадність таку, коли ти не знаєш, як допомогти. Ну, тепер ти знаєш, там ти йдеш, береш і приносиш того кота, лікуєш його, відводиш. Значить, що ми зараз робимо в парламенті? Це є таке міжфракційне об'єднання, називається «Гуманна країна», я його співголова. Ми просуваємо закони там проти цирків, проти дельфінаріїв, проти жорстокого поводження з тваринами. Це буде довгий процес. Нема країни, яка б вирішила це питання для себе повністю. Але це має бути процес, де ти маєш відчувати, що сьогодні краще, ніж вчора. От у нас він іде повільно, але він іде. І знову ж, крутість цього парламенту відносно попереднього, що ми приймаємо такі закони. Як вони будуть виконуватися далі, це знову ж це буде така, знаєш, система, яка дуже-дуже повільно розкручується, але вона розкрутиться. І таких місць, як КПЛФ і інших, буде більше. І в якийсь момент, знову ж, це не буде в один день, але ти подивишся, порівняєш там 3 роки тому там, і сьогодні, ти скажеш, да, щось краще набагато стало. В цей момент я буду десь сидіти і казати, і це зробили. Hell yeah. Hell yeah. Да. Що Мішель? Значить, вона... Мішель шикарна. Дивися, вона була безпритульною твариною, яку я знайшла біля КПІ. Вона там пищала, їй намагалися розірвати собаки. Я її схопила, засунула... Розірвала собаки. Я її схопила, засунула в сумку, і вона стала одною з великої кількості моїх безхатніх тварин, які поселилися в мене вдома. Зараз в мене вдома живе тільки вона, тому що це також історія прекрасна, коли я була одружена, мій чоловік весь час, ну знаєш, як чоловіки, вони весь час кажуть, там, о, знову ти притащила котів, там, так далі, так далі. Але коли, і у нас було 3 котів. Але коли ми розлучалися, виявилося, він сказав, ну, ти не можеш, ти зараз працюєш політиком, ти не можеш забезпечити цим котам рівень життя, до якого вони звикли. І я тому думаю весь час, що треба було брати більше, тому що вони дуже щасливо живуть зараз з ним, а Мішель зі мною.
вона як це, домінує над Інстаграмом. Над Інстаграмом і над моїми сусідами, в принципі, всіма, з ким вона пересікається і зустрічається. Тому беріть безхатніх тварин, вони круті. І плюс вони абсолютно точно принесуть вам набагато більше тепла і любові, аніж клопотів. Ну, дякую. Дуже тобі дякую за те, що ти робиш. Дуже тобі дякую за інтерв'ю. Останнє питання наше традиційне. Як ти, Кіра, розслабляєшся? Так, значить, ну це буде дуже nerd answer, читаю книжки, но поки я була на самоізоляції із температури, я повернулася до православної речі і гри в Герої 3. Це оце респект! Я зрозуміла, що є речі, які прям витягають з тебе все найкраще таке. І напевно, знаєш, коли ти лежиш, думаєш, боже, це ж мені так себе шкода і так далі, а в тебе є люди, з якими ти можеш пограти по мережі, які заради тебе готові підключитися, і ви потім дружці пишете в телеграмі, там, ми тобі щось викинемо, якщо ти не будеш робити свій хід і так далі. Ну, коротше, це було напевно, найкраще, що було в моєму карантині. Це не можна сказати з великих публічних українських каналах, бо ніхто не зрозуміє, але ви зрозумієте. Герої 3. Улюблена раса? Це залежить. Ну, останнє це я грала за Рампарт. Ну, за ельфов. А? З золотими драконами. Ну, так. Да. Оце взагалі топчик. Кіра Рудік і герої меча і магії 3. Я вважаю, це найкраще. Ти знаєш, там є героїня Кіра, яка, типу, ну вона... В компанії. Не в компанії, вона в Сніжному замку, в Цитаделі, по-моєму. Ага, окей. А там теж є, ну. Ну, не вийшло пограти Кірою. Да. Кіра, дуже тобі дякую. Дуже от... Дякую за те, що ти це будуєш. Дякую, що з нами от так поговорили по-простому. Ну і удачі, а ви на вибори йдіть. На вибори, от срочно йдіть. От так. Дякую тобі. Дякую.